право кожної людини. Тобто я не маю права оцінювати, чи вона права, чи не права. Кожна людина собі приймає рішення, як вона хоче, щоб її сприймали люди. Я вважаю, що кожна людина, вона є особистістю, якщо вона себе любить і поважає, то немає смислу редагувати себе, покращувати, змінювати. Вона така гарна, така, яка є. Якщо людина себе не поважає, не любить, їй це необхідно, значить це проблема вже внутрішня в самій людині. З одної сторони, воно вроді би як і непогано, а з другої сторони, ти дивишся, це зовсім інші люди. Це вже не ті люди, які є насправді, тому що немає емоцій. Там обираються морщинки, обирається все, що є тільки в людини, для того, щоб побачити, яка вона насправді. Там не справжні люди, якщо відреаговано, так? Я люблю більше, коли люди самі звичайні, такі, які вони є, природні, тому що ми ж не роботи, ми люди. Я нейтрален в этом плане. Ну, то есть, как бы, ну, если человеку так хочет, как бы я могу посмеяться, если это смешно, или там, как бы, ну так. Я відношусь до редагованих фото в соцмережах не дуже позитивно, тому що люди постійно намагаються себе подати не в тому вигляді, в якому вони є. Використовуються дуже сильно фільтри, маски, що не є дуже гарним, знаєте, як кажуть. Якщо хочеш знайти гарну жінку, то веди її зразу в сауну на першому побаченні, щоб побачити її без макіяжу. І до того ж, без фільтрів, вживу, так скажемо. Тому, дівчата, будь ласка, використовуйте лише натуральні, скажімо, фільтри, тобто це сонечко, гарну погоду, ну і, звісно, посмішку. Я вважаю, що це право їхнє. Хотять вони так робити, нехай роблять. Кожна людина обирає так, як вона хоче себе відобразити в соцмережах. Це побажання особисто кожного. Я, в принципі, не сприймаю. В принципі, сприймаю за нормальне, але просто мені таке не дуже подобається, таке не користуюсь.